Всім привіт! Сьогодні буду обрізати крила своїм індокачкам. Частину качок я вже обкромсала, тобто вони в мене вже там сидять з обрізаними крилами. І зараз частину я перегнала туди в сарай. Зараз буду виносити і показувати вам, як я буду відрізати пера на крилах. Тобто на одному крилі, неважливо, ліве чи праве крило. Буду просто підстригати посередині, вистригати перо і випускати в інший вольєр, щоб знати, яким я вже відрізала, а яким ні. Дякую, що ви зі мною, і всім приємного перегляду. Ой, як страшно. Молода індокачечка. Ось яка гарна. Ось так я беру крило. Беру качку за крила. Обидва. І дуже зручно самі, без допомоги других людей, відрізати. Отак вона стоїть. Бачите? Крила в неї розпущені, коли її візьмеш отак за крила. І можна спокійно гострими ножничками брати і відрізати. Відрізаю десь половину крила тільки посередині. Бачите, ось так воно виглядає. Це для того, щоб потім оцією частиною, що з краю залишається махових пер, качка, коли буде насичувати, могла спокійно підгортати під себе яйця. Але полетіти вона вже не зможе, тому що в неї вже буде збитий баланс польоту. Бачите? Все. Ось така красотка. Йде в інший вольєр. Ось доросла качка минулорічна, бачите, також у неї крила не підрізані. Потрібно обов'язково, качки вже давно перелиняли, і потрібно підрізати. І поставити їй на одну ніжку дві стяжечки, так я буду помічати, що це минулорічна качка. Ось такі в мене стяжечки є, маленькі, невеличкі. І буду зараз їх ставити качці на ніжку. Ось таким чином стяжечки я зробила. Зараз підріжу. Все, обов'язково потрібно в кінці стяжки підрізати і потрібно, щоб вони вільно рухалися на ніжці у качки. Крило підрізали і можна випускати. Давай. Все, важкий. Ой. Ой. Як тобі підрізати те крило? А, в нього підрізане. І стяжка в нього є. Все. Все, біжи. Зерла? Де твоя стяжка? Ти була помічена, чого ж ти? Не дергайся.
злякалася, злякалася. Підрізаємося. Кож крило, бачите, раз, два. Це буквально займає дуже мало часу. Але качка вже не полетить. Все, отак виглядає. Да туди пару вітер чистої влив. Давай. Диви, у відро ж є. Куди на гноярку лічу? Ну я принесу, щоб зразу не лити, а тоді. Ой, це вже інше почала обрізати, не потрібно цього робити. Одного крила буде абсолютно достатньо. Тихо, тихо. Коричнева, бачите? Гарна качка така. Доросла. І важка. Хорош. Все. Давайте вище шпингалет. Вон там перегнати тих, бо ті втекли від мене. І все, а цих я вже, бачите, пера вже попідрізала. Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.